Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, Тернопільщина! Я зараз знаходжуся вдома, на карантині, також всіх вас закликаю не покидати свої домівки. Тут є можливість, що проводити час з користю. До речі, якщо ви так давно мріяли вивчити англійську мову, якщо ви хочете покращити свій рівень англійської мови, то ця розмова саме для вас. У нас зараз на прямому включенні Вікторія Прокопченко, викладач англійської мови. Доброго ранку, Вікторія! Вітаю тебе в нашому ефірі, отож, розкажи, будь ласка, всім нам, як ефективно вивчати англійську мову під час карантину. Доброго ранку, Влад. Дуже дякую вам за це інтерв'ю і за те, що ви даєте можливість мені розказати про можливості вивчення англійської мови на період карантину. Насправді, карантин – це ідеальний час для вивчення і для саморозвитку. Перш за все, ви маєте можливість вивчати англійську мову онлайн. Дуже багато репетиторів в курсі пропонують свої послуги онлайн, тобто через Skype чи інші месенджери. І у вас є живе спілкування, ну просто воно відбувається через екран монітору. От і все. Це перше. Друге, можна вивчати англійську мову з тим, що приносить вам величезне задоволення, наприклад, перегляд фільмів. Чому б не дивитися фільм з субтитрами чи без субтитрів, які ви вже дуже давно відкладали, але і ніяк не мали можливість подивитися. Зараз ви дивитеся їх англійською, однозначно ви для себе можете багато почерпнути. Плюс аудіокнижки. Ви готуєте, включайте аудіокнижку англійською. Ви любите детективи, дивитесь детективи англійською. Ви любите книжки про кохання, ви слухаєте аудіокнижки про кохання англійською мовою. Тобто ви і в задоволенні робите щось, і з користю. От, таким чином. Розкажи, будь ласка, про ресурси, з якими можна вивчати англійську мову на безоплатній основі. Ну, насправді, технології дають нам безліч цифрових ресурсів, які можна використовувати на безоплатній основі. Ну, перш за все, це є додатки, які можна встановити для смартфон. Ну, я думаю, що дуже багато з вас знає про Duolingo чи LingvaLeo, абсолютно два безкоштовні додатки, в яких можна практикуватися англійською мовою щодня і в невизначеній кількості, тобто скільки ви хочете. Другий ресурс – це однозначно Instagram. Ви знаєте, що в Інстаграмі є певні сторінки, які ведуть вчителі, блогери і так далі, які діляться своїми знаннями, і вони теж роблять це абсолютно безкоштовно. Також ми говоримо про сайти, на яких можна дивитися фільми онлайн, англійською, з російськими субтитрами, з англійськими субтитрами і так далі. Тобто ви вивчаєте англійську мову з задоволенням і з користю. А як ти ставишся до онлайн-навчання? Чи можна говорити про те, що онлайн-навчання є не менш ефективним від офлайн? Розкажи більше про свій досвід. Насправді, Влад, я хочу сказати, що я просто обожнюю онлайн-навчання, тому що онлайн-навчання – це навчання, яке не має відстані і не має часу. У нас є учні від Сингапуру до Канади і так далі. І це економія часу, це економія ваших зусиль. Чи воно є менш ефективне? Ну, я так не можу сказати. Все залежно від особистої мотивації кожного, хто вивчає англійську. Якщо ви вмотивовані вчитися, то однозначно, чи це онлайн-навчання, чи офлайн-навчання, воно буде завжди результативним. І тому однозначно в теперішній ситуації це і вихід номер один навчатись онлайн, це не тільки англійською. Я, наприклад, займаюся пілатесом онлайн і теж його обожнюю. І я не можу сказати, що воно впливає на якусь результативність моїх тренувань, те, що я займаюся онлайн. Насправді онлайн – це величезні можливості, це онлайн буде майбутнє. Чи є воно менш ефективним? Ні. Насправді воно настільки ефективне, як і в онлайн-навчанні. Тому кожен вибирає для себе свій формат. На даний момент, в нашій ситуації, в ситуації такого всесвітнього карантину, це і вихід номер один для саморозвитку. Мені також відомо, що ти запустила онлайн Speaking Club на безоплатній основі. Отож, розкажи про це більш детальніше. Ну, насправді, ідею Speaking Club я виношувала вже дуже-дуже давно. Я просто страшний кіноман, я обожнюю фільми. І я вирішила зробити це Speaking Club на основі тих фільмів, які я люблю. Я сама вибираю фільми, я сама розробляю заняття, завдання і так далі. Сама його планую. В нашому клубі вже приблизно біля 30 людей. Вони поділені на такі міні-групи по 5-6 людей. Дівчатка з моєї ДМЦ допомагають мені вести ці Speaking Club. Першу минулої суботи це у нас був перший досвід,
а тільки позитивний фідбек, тільки найкращі фідбуки. Можна приєднуватися, тому що ми будемо робити такі спікінг-клаби кожної суботи. Насправді йдуть дуже класно. І ми робимо їх абсолютно на безкоштовній основі. Тому долучайтеся, будемо раді вивчати англійську мову в задоволенні разом з нами. Цієї суботи у нас буде фільм «Pride and Prejudice», «Гордість та упередження» з Кірою Найтлі. Обожнює цей фільм, British English, така смачна, багато цікавих завдань. So join us, приєднуйтесь. Ну і фінальне запитання, чому, незважаючи на карантин та світові процеси, потрібно продовжувати вивчати іноземні мови або ж почати для тих, хто й досі не вивчає? Вдосталь вже тих негативних новин. Все в руках Божих. Йому видніше. Потрібно молитися, не впадати в відчай і використовувати вільний час, якого є зараз дуже багато насправді в кожного, для саморозвитку. Хто не вчив англійську чи там будь-яку іноземну мову, якраз от ідеальний час почати вивчати її. Хто, наприклад, не мав час почитати якусь книжку свою улюблену, якраз саме час її відкрити. Використовувати вільний час для саморозвитку, для вдосконалення і так далі. Це взагалі ідеально, перфектно зараз присвятити себе, більше часу дати сім'ї, рідним, дітям. Нарешті почати вивчати ту мову, яку ви дуже хотіли повчати. Насправді це ідеальний час, аби переосмислити людські цінності і подивитися на все трошки під іншим кутом. Тому я думаю, що власне якраз це ідеальний час, аби призупинитися в ці такі постійні життєві гонці за чимось і зробити щось для себе, для душі. Ідеальний час. Дякую тобі і хочу нагадати всім нашим глядачам, у нас на прямому включенні була Вікторія Прокопченко, викладач англійської мови. Дякую тобі ще раз за те, що доєдналася до нас, за те, що знайшла час. Бажаю тобі і всім нашим глядачам насамперед здоров'я, хорошого вдалого дня, друзі. Бережіть себе!